Мої вітання глядачам телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «По суті» ми говоримо із начальником управління інфраструктури Сумської обласної державної адміністрації Володимиром Дудченком. Я вас вітаю, Володимир Васильович. До Нового року залишилося 2 тижні, і вже можна традиційно підбивати підсумки зробленого за рік. На початку року в одному з інтерв'ю ви сказали, що цей рік має стати роком дорожнього прориву. Тож, чи вдалося його таким зробити? Ну, дійсно, рік, що минає, був дуже напружений. В плані роботи на дорогах як державного, так і місцевого значення. Дійсно, в цьому році рекордна сума була виділена коштів з державного бюджету на ремонт автомобільних доріг як державного, так і місцевого значення Сумської області. Загалом ця сума десь складає більше мільярда гривень. Що вдалося зробити в цьому році? Ну, перш за все, це знаковий такий проект був зроблений. Ремонт автомобільної дороги Харків-Ахтирка в межах Сумської області – це близько 22 кілометрів дороги, на яку було витрачено коштів в сумі 219 мільйонів гривень. Роботи по поточному середньому ремонту були виконані вчасно, були виконані на якісному рівні. І вважаю, що ця дорога буде слугувати. Це тільки початок ремонту доріг на Сумщині. Як сказав прем'єр-міністр, за 4 роки ми повинні зв'язати всі обласні центри України якісними, сучасними дорогами. Що стосується доріг місцевого значення, то дійсно всі знають, мабуть, що в цьому році розпочав свою роботу Державний дорожній фонд, з якого було виділено кошти, фактично рекордні суми на ремонт доріг місцевого значення 457,5 мільйонів гривень. Що вдалося зробити? Сумською обласною державною адміністрацією було складено перелік автомобільних доріг місцевого значення, перелік об'єктів ремонту цих доріг на 2018 рік, який складався з 34 об'єктів поточного середнього ремонту доріг місцевого значення. Крім цього, відповідно до бюджетного кодексу, до 20% коштів є можливість витрачати на дороги у населених пунктах області, тобто це комунальні дороги. Було визначено 47 об'єктів ремонту комунальних доріг саме в населених пунктах Сумської області. І фактично, практично на всіх об'єктах роботи вже завершені. Дещо не вдалося зробити по окремим сільським населеним пунктам Кирилівецького району, де були проблеми, затягнулися проблеми з проведенням процедури закупівель. І невелика частина коштів з цього обсягу було не використано. Що стосується ремонту 34 об'єктів поточного середнього ремонту доріг місцевого значення, то практично на всіх об'єктах роботи були виконані. На сьогоднішній день є там проблема невелика з прийманням робіт, виконаних окремими підрядниками, де були допущені певні недоліки в ремонті, і на сьогоднішній день поки що кошти не прираховані по тим об'єктам, де було допущення відхилення від державних будівельних норм. Не прираховані і вони залишаються на наступний рік? Вони залишаються на наступний рік і будуть використані в наступному році. Хочу сказати, що відповідно до доручення голови обласної державної адміністрації Миколи Олексійовича Клочка, в цьому році була проведена значна робота по залученню коштів органів місцевого самоврядування, підприємств, сільхозпідприємств, які працюють на території області, та і інших підприємств, які користуються автомобільними дорогами, на залучення коштів на співфінансування, на ремонт автомобільних доріг місцевого значення. Ну, як місцевого, так і державного значення. За рахунок цієї так називаємої програми 50 на 50, тобто 50% надає кошти місцевий бюджет, ми додаємо своїх 50% коштів з обласного бюджету, з Державного дорожнього фонду. Таким чином нам вдалося залучити близько 40 мільйонів гривень додатково до цієї суми, 457 мільйонів гривень, за рахунок коштів як місцевих бюджетів, так і коштів товаровиробників області. Я вважаю, що це досить така потужна робота була проведена, і
Довольно таки значні кошти були залучені, додатково залучені на ремонт автомобільних доріг місцевого значення. А ще кошти від митного експерименту? Кошти від митного експерименту вони використовувались, безумовно, були використані на ремонт доріг державного значення. В цьому році обсяг коштів по митному експерименту у нас складав 219 мільйонів гривень. І роботи відповідні виконувались на автомобільних дорогах державного значення в Сумській області. Це було закінчення було ремонтних робіт на дорогі Шостка-Кралівець. Це ремонтні роботи проводились на автомобільній дорозі КПП, точніше Новгород-Сєвєрський, Шостка-Глухів, КПП «Катеринівка». Були виконані значні обсяги робіт від кордону Чернігівської області до міста Шостка і від міста Глухова у напрямку КПП «Катеринівка». Досить значні кошти за рахунок митного експерименту були освоєні і виконані відповідні ремонтні роботи. На наступний рік у нас залишиться дещо кошти залишаться від митного експерименту. Сподіваємося, що буде додаткове надходження коштів від митного експерименту у 2019 році, і ремонт автомобільних доріг в Сумській області буде продовжено в наступному році за рахунок, в тому числі, і коштів митного експерименту. На 2019 рік основними такими проєктами, основними напрямками ремонту доріг, в першу чергу державного значення, ми сподіваємося все ж таки, що будуть виділені кошти на ремонт дороги з Суми Полтава на ділянці від Сум до Ахтирки, щоб уже повністю зв'язати місто Суми з містом Харковом якісно і сучасною дорогою. Крім цього, сподіваємось на те, що будуть виділені кошти на ремонт автомобільної дороги Н-07 Київ-Суми-Юнаковка в межах Сумської області від міста Суми до кордону з Чернігівською областю. Це такі основні проекти, які, сподіваємось, будуть підтримані урядом і сподіваємось, що вони все ж таки будуть реалізовані у нас в області. Крім цього, як відомо, у 2018 році 50% суми надходжень до Державного дорожнього фонду були виділені саме на ремонт автомобільних доріг. У наступному році ця сума буде складати вже 75% від загального надходження коштів до Державного дорожнього фонду. І в 2020 році вже всі 100% коштів, які залучаються до Державного дорожнього фонду, будуть використані саме на ремонт автомобільних доріг. Якщо я сказав на початку, що в цьому році було виділено 457 мільйонів гривень на ремонт автомобільних доріг місцевого, саме місцевого значення, то наступний рік ця сума буде вже складати 573 мільйона гривень. 14 грудня був Сумською обласною радою прийнятий бюджет на наступний рік, і там закладено більше ніж півмільярда гривень на ремонти доріг. І деякі депутати пропонували заслухати вас на наступній сесії, щоб ви прозвітували, куди саме будуть використані кошти, на які саме дороги. То розкажіть зараз, будь ласка, які будуть роботи виконані. Я не заперечую, на наступній сесії це досить, ну, логічна, слушна така була пропозиція для того, щоб заслухати звіт по використанню цих коштів. Ми готові прозвітувати перед депутатами обласної ради, перед громадою області, куди, в яких обсягах були витрачені кошти в 2018 році і як ми плануємо витрачати ці кошти на 2019 рік. Хочу сказати, що залишається та ж пропорція розподілу цих коштів. До 20% ми будемо, плануємо використовувати кошти в 2019 році на ремонт комунальних доріг. Сума, яка залишається, буде використана на поточний середній ремонт автомобільних доріг місцевого значення і на їх експлуатаційне утримання. Тому нема ніяких, розподіляємо ми кошти відповідно до протяжності мережі автомобільних доріг в Сумську, по районам, і відповідно пропорційно виділяємо кошти на кожний район на ремонт окремої там одної чи двох доріг в районі,
тому що розпиляти кошти на багато об'єктів не є досить, ну, це не є, я з моєї точки зору, логічним, тому що вартість поточного середнього ремонту одного кілометра дороги на сьогоднішній день складає там більше 6 мільйонів гривень. Тобто, якщо у нас було первоначально у 2018 році у нас було визначено 48 об'єктів поточного середнього ремонту, потім ця, саме на дорогах місцевого значення, потім ця цифра у нас зменшилась до 34, я вважаю, що це вірно, тому що, ну, робити по 200-300 метрів дороги, коли протяжність її там складає 10 кілометрів, да, і витрачати такі кошти на якусь невеличку ділянку, то я вважаю, що краще сконцентрувати ці кошти на по одній дорозі робити, але вже робити такими більш протяжними ділянками. Окрім того, що ви ремонтуєте дороги, є ще і інші об'єкти інфраструктури, наприклад, мости. Я знаю, що буквально нещодавно були відремонтовані кілька таких об'єктів в області. Розкажіть, будь ласка, де саме і які роботи були проведені? Дійсно, на протязі останніх 20 років фактично кошти не виділялись на ремонт доріг місцевого значення. Як на ремонт доріг, так і на ремонт штучних споруд на цих дорогах. Я хотів би сказати, що вперше, наверное, за останні там 15 чи 20 років були відремонтовані в Лебединському районі. У нас є три проблемні моста, дерев'яні мости ще залишилися. І ці мости постійно були під загрозою під час весняної повені. От. І само покриття цих мостів дерев'яних, воно потребувало безумовно їх проведення, їх капітального ремонту. От в цьому році вперше ми два моста, це Кургані і в Пристайлово Лебединського районі, два моста ці фактично на сьогоднішній день відремонтовано за рахунок, опять же, коштів, які були виділені на дороги місцевого значення. Я вважаю, що це, ну, такий досить знаковий показник того, що і керівництво держави, і президент, як наголошував, що 2018-2019 роки – це будуть роками масштабних ремонтів автомобільних доріг, як місцевого, так і державного значення. Я вважаю, що це досить суттєвий такий крок в покращенні якості життя наших людей, в тому числі і не тільки в містах, а й в селах нашої області. Тому ці два мости були відремонтовані. І я вважаю, що вони будуть слугувати ще багато і багато років. А ті технології, за якими виконуються ремонтні роботи, наскільки вони відповідають всім вимогам, наскільки вони надійні? На сьогоднішній день, безумовно, ну, мабуть, більше 90% доріг місцевого значення втратили свою несучу спроможність, тому що вони будувалися в 50-60-ті роки, коли не було таких вантажних автомобілів, які рухаються сьогодні нашими дорогами. Ті технології, які застосовувалися при ремонту доріг у цьому році, да й в минулому році, це сучасні вже технології, які відповідають найсучаснішому рівню якості. І матеріали, які використовуються, це сучасні матеріали, я ще раз кажу, сучасні технології, які дозволять експлуатувати вже наші дороги більший термін і дадуть змогу, вони не так будуть руйнуватися під тим вантажним транспортом, який рухається сьогодні нашими дорогами. Безумовно, цей вантажний транспорт завдає великої шкоди дорогам, особливо це в літній період, коли на дворі стоїть високі температури, і рух цього вантажного транспорту дійсно він нами обмежується, але не завжди контролюється це обмеження. Відповідні дорожні знаки виставляються під час, значить, літнього періоду, але ж недостатньо ще у нас засобів контролю за переміщенням транспортних засобів, які перевищують габаритно-вантажні показники. Обласною державною адміністрацією вживаються відповідні заходи. Ми на сьогоднішній день маємо вже десь близько 10 площадок відповідних, обладнаних площадок для того, щоб для здійснення вагового контролю.
Є відповідна техніка і в облавтодорі, є відповідні вагові комплекси і у Укртрансбезпеки. Ми виділили з обласного бюджету додатково кошти на паливно-мастильні матеріали для Укртрансбезпеки, для того, щоб вони більш ефективніше проводили свою роботу і контролювали рух цього транспорту і навантаження на наші дороги. Безумовно, та шкода, яка завдається, вона неспівмірна тим коштам, які виділяються. Тобто ми можемо ремонтувати дороги, але такі несумлінні, будемо так казати, товаровідправники, які переважають. А є, на вашу думку, якісь інші способи? Бо водії просто ж знають, де знаходяться ці пости. Вони їх просто об'їжджають іншими дорогами, лісами, полями. Ну, є і така проблема, але я думаю, що коли будуть застосовані ці наші і додаткові три вагових комплекси, які є в Укртрансбезпеці, і будуть працювати, будуть закуплені нові вагові комплекси для контролю за цими транспортними засобами, все ж таки, я думаю, що ситуація буде покращена, тому що, як нам є досвід в інших областях, де областях наших південних, куди Укртрансбезпека, як правило, в літній період це місця, куди їде транспорт ваговий, це порти, там залізничні, там крупні розв'язки, де дійсно здійснюється системний ваговий контроль, то товаровиробники вже знають прекрасно, вони вже розуміють, що перевантажуючи свої транспортні засоби, вони ризикують отримати дуже значні штрафні санкції, і тому все ж таки дисципліна в цьому питанні підвищується. Я сподіваюся, що таке ж саме буде і у нас в області в наступні роки. Ну і безумовно, я хотів би в канун Нового року поздоровити всіх і працівників дорожньої галузі. Сьогодні, до речі, відзначають 90-річчя з дня створення Сумського райавтодору. Це така подія. В 1928 році було створено це підприємство, воно було стратегічним підприємством, воно знаходилось в сфері управління НКВС навіть. От яка увага приділялася в ті часи стратегічним таким об'єктам, як дороги. Да? Ми, це підприємство наш Сумський облавтодор, воно і сьогодні є переможцем тендеру на експлуатаційне утримання автомобільних доріг в цілому Сумської області. І було переможцем тендеру по окремим об'єктам поточного середнього ремонту в Сумській області. Роботи, які були виконані якісно, на достатньому рівні. Тому я з задоволенням хочу передати привітання всім працівникам дорожньої галузі Сумської області. Хочу, щоб вони розвивалися, а ми намагаємося всіляко їм допомогти і забезпечити все ж таки, щоб ремонтні роботи, ну, хай не всі, але в переважній більшості виконувались підприємствами саме Сумської області.